Доброго дня, 13.30. На каналі «Поділля Центр», час новин. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 28 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Офіційний коментар стосовно штрафу, отриманого від Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, нададуть сьогодні у ПАТ «Хмельницьгаз». Про це телефоном повідомила нам прес-секретар товариства Леся Андрейко. За її словами, для цього сьогодні о 15-й збирають прес-конференцію. Нагадаю, зробити перерахунок споживачам до 5 квітня, починаючи від жовтня 2018 року, зобов'язали ПАТ «Хмельницьгаз». Крім цього, товариство оштрафували на 850 тисяч гривень. Таке рішення прийняла Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Санкції накладено за невиконання рішення про заборону до нарахування у платіжках за газ і порушення ліцензійних умов. У ПАТ «Хмельницьгаз» рішення комісії поки не коментують. Хмельниччина недоотримала 171 мільйон гривень державної субвенції на компенсацію ризику населення, яке проживає на території зони спостереження Хмельницької атомної електростанції. Про це розповів міський голова Славути Василь Сидор. Борг накопичився за період з 2014 до 2018 року. Коли ми говоримо про продовження терміну експлуатації першого енергоблоку, коли ми говоримо про будівництво третього, четвертого, коли ми говоримо про ЖЕШу, коли ми говоримо про енергетичну незалежність, якби розбудову атомної енергетики, недофінансовувати громади – це трошки інше питання. Якщо ми не будемо бачити трьохрічний бюджет і не будемо володіти інформацією, що нас чекає, тому що що нас сьогодні турбує? Буде, значить, пайова участь чи не буде? Буде акциз чи не буде? Сьогодні уряд говорить, що ми скасовуємо. А скасовуємо це для міста, це, ну, для такого, як для нас міста, це 20 мільйонів. А як їх перекрити? За словами Василя Сидора, громада Славути мала б щороку отримувати 10 мільйонів гривень компенсації. Натомість останні 4 роки отримала від 2,5 мільйонів до 2 мільйонів 800 тисяч гривень. Третя об'єднана територіальна громада формується в Красилівському районі, повідомляє Дмитро Василенко, консультант проєкту «Пульс» при Хмельницькому відділенні Асоціації міст України. За його словами, розпорядження про це підписав голова обласної державної адміністрації Вадим Лозовий. У нову терегромаду з адміністративним центром у селі Заслучне можуть увійти Заслучненська, Глібківська, Малоклітнянська сільські ради. А це 14 сіл Красилівського району. Дмитро Василенко каже, утворення цієї ОТГ – не передбачене початковим перспективним планом адміністративної реформи в області, та поки триває процес добровільного об'єднання, перспективний план має рекомендаційний характер. Температура повітря із позначкою мінус вночі та дощ з мокрим снігом прогнозують синоптики на Хмельниччині. Про це повідомила завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, погода в Хмельницькому сьогодні буде прохолодною. Погода на Хмельниччині ще залишатиметься прохолодною. Температура вночі по області від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, у Хмельницькому близько 0 градусів, в день по області 3,8, в обласному центрі плюс 4,6 градусів. Вночі істотних опадів не очікуємо. В день пройде невеликий дощ з мокрим снігом. Вночі та вранці місцями на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Впродовж наступних 4 діб переважатиме погода без опадів. Лише в день 1 квітня є ймовірність невеликого дощу. Нічна температура підвищиться до плюс 1,6 градусів, денна до кінця березня підвищиться до 12-17 градусів тепла, а 1 квітня знизиться на 2-4 градуси. Із 1 квітня починає діяти весняно-літня заборона вилову риби. Про це повідомляє начальник управління Держрибагентства Хмельницької області Андрій Полудняк. За його словами, любительське рибальство під час нересту дозволено тільки на визначених ділянках однією поплавковою або донною вудкою із одним гачком і спінінгом з берега. Любительська та спортивна рибалка у Хмельницькій області заборонена у всіх водосховищах, починаючи з 1 квітня до 9 червня, на всіх річках і кореневих водах до 19 травня, у системних водоймах до 29 червня. Понад 600 кавових точок працює у Хмельницькому. Про це розповідає начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. За її словами, офіційної статистики щодо функціонування кавових точок управління не ведуть. Проте кажуть, що за останні 3-5 років місця продажу кави у місті збільшуються.
Це не лише кав'ярні і кафе, це, можливо, і якісь кавові точки у магазинах. Ні для кого не секрет, що на сьогодні багато є таких точок і в торгівельних центрах, і на вокзалах, і на ринках. І... Тобто це досить такий великий об'єм. Досить велика кількість, і ми навіть чули цифри інших міст, кажуть, що Хмельницький лідирує. Що, ну, принаймні по кількості точок на одиницю населення, що, тобто, у нас досить потужно. Більше про кавовий бізнес у Хмельницькому розповість наша кореспондентка Анастасія Олексюк у наступному випуску новин. Завершився Кубок Хмельницького з баскетболу серед школярів, повідомляє головний суддя змагань Сергій Лузінський. За його словами, змагалися 4 команди юнаків. Про результати – далі в коментарі. По результату змагань перше місце зайняла команда колегіуму імені Володимира Козубняка, яка у боротьбі за перше місце перемогла команду дитячої юнацької спортивної школи номер 1 з рахунком 23-19. Ми бачимо, що результат йшла вперта боротьба. І, як говориться, в останні секунди вирішується, хто буде переможець. Друге місце посіла дитячо-юнацька спортивна школа номер 1. За третє місце грали друга команда колегіуму імені Володимира Козубняка та баскетболісти загальноосвітньої школи номер 20. Перемогли останні з рахунком 32-29. Сьогодні юнацькі команди коледжів Хмельниччини продовжують обласні спортивні ігри, повідомляє начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Сергій Сніцер. У спортивному комплексі Хмельницького національного університету опівдні стартували змагання з футзалу серед юнаків. Грають команди до вечора, тож у наших випусках новин о 19 та о 20.30 ми повідомимо результати. Нагадаю, після сьогоднішніх змагань з футзалу обласні спортивні ігри продовжаться 2 квітня змаганнями з баскетболу, 9 і 10 квітня студенти коледжів гратимуть у настільний теніс, 16 і 17 квітня відбудуться змагання з шахів. За словами Сергія Сніцера, в програмі спортивних ігор баскетбол 3x3, волейбол, футзал, настільний теніс та шахи. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 17 годині, тож я з вами не прощаюся.